Доброго дня, глядачі, підписники. Ось знімаю відео, розбомбив я полуось. Так як шат був. Думав, зараз знімлю, почіпничок там розсипався, поміняю та й складу назад. Ну, показалось набагато все хуже. Тут у нас оказалося вже не першої давності цей вал, вже був наварений, дивлюсь, проточений, кернирований. Тут вибрало, на камері бачу, видно. Коротше, не знаю, що робити. Наверно, буду якось ліпити, тоді буду шукати друге корито, так як мені треба замінити. Там в мене все розтовчено. Та й так, ти думаю, знімлю ось по подшипнику, як я знімав, може комусь буде корисно. Я збивав так як в мене не плотно сидить тут. Тако збивав, він в мене виходило. В кого буде плотно сидіти, то просто одну зверху привариш, другу знизу. І тут гайку до нього, і болтом собі, як сьомничком, знімаєш. Ще хотів сказати по ось цьому. Ось теж бачу, проблеми бувають. Як я знімав, так як в мене не було як скрутити. У мене ось був такий клин желізний. Я такою просто сюди його заклав. Сюди. І все. І вибив. Я бачу, хтось ще до мене раніше був, вибивав. Ось загусениця є. Так. Ти не знаю, якщо то зараз подшипника я купив. Два сальничка купив. Поміняю, мені на весняні роботи би хватило, там мені буде легше. Якось скільки вони їздили, думаю, ще від'їзди. Ну, тоді ще включуся, зараз попробую дещо зробити, мою начвірку електродом і заколотю все туди назад. Потім підключусь. Коротше, наварив я тут електродом начвірку. Ефект. Коротше, перекупний варіант, шату ні грама. Забивав молотом легенькою і наставочкою брав назад сока, що лишнє обрізало. На весняні роботи мені поки хватить. Я знаю, що багато кому це не сподобається, але нічого не поробиш. Так як я планую друге корито ставити, мене це устраює. Ну, все, що я хотів сказати. Дякую, підписуйтесь, буду дуже радий. Ставте лайки. До зустрічі.